Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 31 360 осіб ліквідовано, танків 1390 бойових броньованих машин 3416, артилерійських систем 694, РСЗВ 207, засобів ППО 96, літаків 212. Гелікоптерів 177, автомобільної техніки та автоцистерн 2405. кораблів катерів 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня 553. крилатих ракет 125, спеціальної техніки 53. Найбільших втрат противник зазнав на слов'янському напрямку: смерть ворогам.